На цьому відео ми бачимо, як дві БМП-2 залітають в населений пункт Роботіно. Це вже був другий штурм за цю ніч. І прошу відмітити те, що вони дуже добре знають село, вони чітко під'їжджають до самих цілих об'єктів, де можна добре висадити десант. Під час того, як вони пересуваються, вони ведуть вогонь з 30-мм гармати, щоб не дати нам вразити техніку. Дуже швидко висаджують десант на будівлях і уходять. Вони висадилися всі в одному зданні, після чого вони почали розосереджуватися двоєчками-троєчками по селі. І вони знали, де знаходимося ми, і, так сказати, влазили в ніші між нами, щоб ми одним штурмом не могли їх зачистити, не могли провести за один раз цю зачистку. І тому нам дуже сильно тоді допомагала артилерія та БПЛА, FPV-дрони, аеророзвідка в загальному. Все почалося з того, що їх почали ще на під'їзді в Роботіно бити касетними боєприпасами суміжні підрозділи і наші 120 міномети, наші міномети батареї. Декілька раз влучили по піхоті, в них було декілька 300, але не встигнули, техніка все одно ушла. Після чого підключилися дрони, які з кедами та FPV-дрони добивали противника. І вже ближче до середини дня ми пішли зачищати село. Успішно? Так, успішно.